Можемо підійти до нас нашу нанашку. Всі усмішки належали тільки вам. Нехай залишиться в пам'яті цей прекрасний вечір. Зумійте зробити так, щоб усі дні спільного вашого подружнього життя були такими ж прекрасними, яскравими, як сьогоднішній день. Весілля наше добігає до хвилюючого моменту, до зняття фати нареченої та букета нареченого. І запам'ятайте, що ваше життя залежить тільки від вас самих. Тепер ви разом. Ви єдині. І тому необхідно фату з нареченої зняти. Прощавай, дівоцтво сказати.